Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 січня. Сьогодні у випуску. Загибель заступника голови Лебединської РДА на полюванні стала головною темою наради при губернаторі. Позачергово, після обіду. Виконком вирішив зробити проїзд у маршрутках по 5 гривень. Флешмоб духових оркестрів у пам'ять про героїв Крут підтримали сумські музиканти. Ще одна ковзанка у Сумах. У парку імені Кожедуба відкрили хокейний майданчик. Загибель заступника голови Лебединської РДА на полюванні стала головною темою наради при губернаторі. Очільник області вимагає перевірити роботу районної адміністрації, а її керівнику – подумати про доцільність перебування на посаді. Загибель заступника голови Лебединської РДА Івана Легкого – головна тема наради. Відомо, що посадовець помер внаслідок вогнепального поранення під час полювання на території району. Поліцією розпочато кримінальне провадження за статтею вбивство, але правоохоронці схиляються до того, що мав місце нещасний випадок. За інформацією екс-радника міністра МВС Станіслава Речинського, разом із заступником голови РДА на полюванні було 9 осіб, серед яких прокурор Сумської прокуратури, старший оперуповноважений обласного управління захисту економіки УМВС, єгер та приватні підприємці, один з яких і зробив фатальний постріл. Губернатор висловлює співчуття родині загиблого і просить з'єднати його із головою Лебединської РДА Віктором Химичем, до якого має питання. Доброго дня, голова ще зайнятий із сином розмовляє і приїхали інтерв'ю брати із телеканалів, тому в студії присутній перший заступник голови Лихина Оксана Валеріївна. Оксана Валерівна, значить, дивіться, а про чому тут телеканали? Він вважає важливим попіаритись перед телеканалами чи не прийти на засідання? Чи передавайте йому вітання? Значить, послухайте мене уважно. Передайте йому вітання і те, що у вас в районі безпреділ там відбувається. І це ж не перший вже випадок в цьому районі. Тому давайте, нехай він подумає про доцільність перебування взагалі на своїй посаді. До побачення. Мер Лебедина Олександр Бакликов має прохання до Керманича області. Все-таки більше можливості виходити на державний рівень. І з цими царськими охотами потрібно щось робити. Кому хочеться адреналінчику, пожалуйста, автомат і в розвід виход, нехай йдуть на Донбасі. Тому що приїжджають, то лебедів постріляли, то людей постріляли, воно нікому не потрібно. Микола Клочко доручає терміново провести комплексну перевірку Лебединської райдержадміністрації, до роботи якої має претензії. До сих пір не вирішено питання по Збройним силам України, ви знаєте, яке питання, так? Да? Іде позиція голови райдержадміністрації і його вплив на ситуацію на території району. Бачимо, що нема цього впливу. Були питання і у нас по Лебединському району, по розміщенню, ви знаєте, знову ж таки, на території, що ви кажете? 27-ї бригади, так, правильно. Тому, ну, просто я вважаю, що вже достатньо нам терпіти. В Лебединському районі нехтують безпекою громадян та займаються круговою порукою, переконаний губернатор. Тому виносить це питання на засідання Ради оборони області. Жителі області все частіше звертаються до обласної влади з питаннями соціального захисту. Саме питання соціального захисту займають першу сходинку. Громадянам важко зараз долати матеріальні труднощі, це і сплачувати рахунки за житлово-комунальні послуги, і лікуватися, придбавати продукти харчування. Із 1824 питань, порушених у зверненнях громадян, питання соціального захисту становлять 21%. Це майже кожне четверте звернення. Голова адміністрації про ситуацію знає і додає, в зверненнях піднімаються питання житлових субсидій та недостатнього фінансування пільг. У департаменті соціального захисту пояснюють, була тижнева затримка із виплатами допомоги – 104 мільйони гривень. Але на сьогоднішній день вона відсутня. Щоправда, є інша проблема. Надійшов 23-го числа лист від Міністерства фінансів про щодо розрахунків по субвенціям на пільги та субсидії. У нас задовженість складає близько мільярда гривень, де вони сказали, що вони будуть погашати тільки після прийняття НКРКП даного порядку про виплати. І, відповідно, вони приостановили фінансування ЦЖКи і відповідних організацій, які надають відповідні послуги.
Губернатор встановлює термін – 2 місяці, аби питання недостатності фінансування пільг, субсидій та допомог було врегульовано. Наостанок Микола Клочко повідомляє про кадрові зміни. Департамент агропромислового розвитку отримав директора. Ним став Олександр Маслак. До призначення він працював на посаді проректора Сумського національного аграрного університету. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Очищення доріг та зупинок від снігу. Нова система відвідування міської ради та створення Баранівського парку. Про ці та інші теми апаратної наради при міському голові – наш наступний матеріал. У Сумах потеплішало і розпочався снігопад, який триватиме кілька днів. КП «Шляхрембуд» доповідають, зночі центральні дороги очищені для транспорту. Щодо прибудинкових територій – доручення ЖЕКам. Не прошу, доручаю вам контролювати графік роботи, чергування по прибиранню снігу обслуговуючих організацій житлового сектору. Всі обслуговуючі організації, хто обслуговує житло, щоб мали також черговий графік. Якщо це працюють двірники, так щоб вони працювали не з 7-ї, не з 6-ї, а бажано з 5-ї. Наступне питання до правоохоронців. У місті знову почали труїти собак. Минулого літа я особисто писав заяву до поліції з приводу потравлі собак на вулиці Петропавлівській, на Соборній і на Воскресенській. Приходила поліція, казали, що ми знімемо камери, показання камер на ресторані, де могло бути заснято злодія. Так нічого до цього часу не зроблено. Осінню знову зоозахисники звернулися до поліції з приводу потрапити собак на Воскресенській. Так знову нічого. Міський голова просить поліцію та профільних заступників напрацювати шляхи вирішення проблеми до наступної наради. Нова система пропуску до міської ради не обмежує, а впорядковує її відвідування, переконані в мерії. Біля входу є столик, на столику є телефонний апарат, є номери телефонів, зовнішні, внутрішні номери, тому ніяких проблем немає, що хтось прийшов до будь-кого, наприклад, там до Степана Пака, будь ласка, 1-10 набрали, і я вже тут, як тут. Тому ми просто упорядковуємо, і все абсолютно нормально, нема проблем. Робоча група за дорученням міського голови опрацьовує питання створення Баранівського парку. Нагадаємо, в районі Баранівки частина насаджень опинилася під загрозою знищення через нашестя короїда. Конфлікт лісівників і місцевих жителів взялася вирішувати мерія. На даний час дані землі є державною власністю, тому Сумська міська рада не є розпорядником земель лісогосподарського призначення. Для чого ми робочу групу повинні створити? Я думаю, що все одно, Юрій Миколаївич, треба її створити. Для чого? Для того, щоб робоча група вивчила питання і звернулася. Відповідно, з метою тією, яку ми хочемо отримати. Якщо ми хочемо отримати Баранівський парк, то давайте тоді ми звернемося до обласної адміністрації, обласної ради, хай вони приймуть таке рішення і створять там відповідну таку зону, як у нас на Баса. Більше 1500 сумських родин не отримують субсидії через заборгованість перед надавачами послуг. Департамент соціального захисту просить сумчан відповідальніше ставитись до сплати, а підприємства – інформувати про можливе відключення у квитанціях. За останній тиждень кількість травмованих у Сумах зросла на 60%. До лікувальних закладів звернулися 500 людей. Це пов'язують із ожеледицею. Крім того, сезонно збільшується кількість хворих на ГРВІ. На минулому тижні зареєстровано 1430 випадків захворювання на ГРВІ. Серед захворілих 65% – це діти. В структурі 35% – це діти шкільного віку. Підвищилась найбільший ріст захворюваності серед учнів шкіл 21, 24, 29, класична гімназія. В обласній гімназії-інтернаті для талановитих дітей навчальний процес призупинили. Рівень захворюваності учнів сягає 27%. Щодо кору, ситуація стабільна, говорять лікарі. За минулий тиждень було вакциновано 1300 дітей. Дорослі здебільшого від щеплення відмовляються. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Тарифне дежавю. Позачергово, по обіді, вони підняли ціну на проїзд до 5 гривень. Чому виконком вирішив голосувати саме сьогодні? Навіщо меру особистий свисток і як їздитимуть у маршрутках школярі та пенсіонери – далі у сюжеті.
Що позачерговий виконком обіцяє бути гарячим, свідчить велика кількість правоохоронців у залі. Засідання розпочинається із вручення презенту міському голові. Ви у нас свистун знатний на весь город. Забираєте виконкоми, відмічаєте депутатські комісії. Ви можете свою партію по свистуну забирати. Ну, пожалуйста, відноситесь з уваженням гражданам і к нам, депутатам. Відміняєте, забираєте, що в голову це. Вам подарок від нас. На позачерговий січневий виконком одним із 10 питань виносять проєкт рішення про розірвання договору з перевізником та оголошення конкурсу на кілька маршрутів. Згідно звернення перевізника «Сугор», яке надійшло до нас 15 грудня минулого року, він відмовився від виконання перевезень по маршруту 25 в зв'язку зі збитковістю. Проведення конкурсу маршруту номер 51 Прокоф'єва – Нижнє Піщане, а також маршрутів 62, 63, і, 65 виключили, це комунального транспорту, 64 і 58А. Олександр Лисенко заохочує перевізників інвестувати в розвиток свого міста, тобто в якісний транспорт. Виставляйтеся на них. Ми чекаємо сьогодні інвесторів. Будь ласка, інвестуйте в місто. Ми чекаємо. Ми подивимося, хто заявиться. Ми спеціально сьогодні прийняли рішення, щоб подивитися, хто з завтрашнього дня буде подавати заявки для участі в даному конкурсі. І потім ми з'ясуємо, хто хоче допомогти місту, а хто не хоче допомагати. І подивимося, з інших міст приїде до нас хтось чи не приїде. Неочікувано на додачу до конкурсу і питання тарифу. Громадські активісти вимагають пояснень, хто саме автор проєкту про 5 гривень за проїзд. Як перевізники, так і відділ транспорту являються ініціаторами розгляду цих питань. Питання нагальне, питання дуже нагальне. Позачерговий виконком має розглядати невідкладне, а тариф на проїзд до таких питань не належить. Так пояснюють свою відмову голосувати деякі члени виконкому. Я ще раз наголошую на тому, що питання по перевізникам, воно є і воно повинно розглядатися на звичайному виконкомі. Всі розуміють, що це все було спеціально підготовлено, що було за 5 секунд нам на стіл це положено рішення про підвищення тарифів на маршрутних таксі. Я в цьому не буду приймати участь і на майбутнє кажу, більше мене сюди по гуртку не вибивати. Правозахисник Олександр Соколов наполягає, що міська влада поспішає з цим рішенням не випадково. Адже Харківський апеляційний суд має прийняти одне з рішень про незаконність вартості проїзду в 4 гривні, що ухвалили на виконкомі торік навесні. Я розумію, чому сьогодні, саме чому сьогодні виносяться ці проекти рішення. Вони розуміють, що вони цей суд, скоріш за все, програють у середу. Їм потрібно ще одне рішення, яке б дозволяло їм їздити по завищеному тарифу. Тому я звертаюся до всіх членів виконавчого комітету все ж таки не підтримувати цю пропозицію. Рішення, що набуде чинності, відповідає член виконкому Віктор Волонтерець, взагалі спричинить ціновий безлад у місті. Втрачає рішення всі, які є по 4 гривні, а залишається рішення 2015 року про встановлення 3 гривень для суб'єктів господарювання, які працюють і перевозять пасажирів в режимі маршрутного таксі. А маршрутного таксі у нас немає. Вони працюють в звичайному режимі. Тому, коли ви скасуєте в апеляційному суді рішення, то тоді не буде ніякого рішення виконкому. І суб'єкти господарювання будуть працювати з тарифом у вільному режимі. Об'єктивна реальність зумовила підвищення проїзду і в комунальному транспорті, говорять посадовці. Зараз проїзд 3 гривні, з 1 лютого буде 3,50 для пасажира і гривна 50 відшкодування від, ну, з місцевого бюджету. Активісти, які прийшли на засідання, вислуховують про зростання вартості пального, запчастин і зарплат, але все одно звинувачують посадовців. Ініціюють перевізники, Сергій Володимирович дублює, якби виконує функцію голоса перевізників. Так от, Сергій Володимирович, ви не забули взагалі, ви, хто вам сплачує заробітну плату? Громада, а не перевізники. Чому ви не ініціювали жодного розірвання договорів, які з перевізниками, які не дотримуються графіки в руху, які не виходять на маршрути? Одвічний камінь спотикання у розрахунках тарифу – це питання пасажиропотоку. Громадські активісти наполягають, саме цей чинник і є визначальним, але і найбільш сфальсифікованим. Тому красна ціна проїзду – 3 гривні і одна зайва гривня – це надприбутки у маршруточному бізнесі. Ось ви зараз самі сказали, скільки в день перевозять пасажирів?
приблизно 200 тисяч. Тобто 200 тисяч гривень в день незаконно отримували перевізники на протязі півроку. Хто буде відшкодовувати ці кошти людям? Після двогодинних дискусій і суперечок, зрештою, озвучені цифри пасажиропотоку. Якщо брати ті 68 мільйонів, які є, і 20 мільйонів, 26 мільйонів, які сьогодні перевозяться комунальним транспортом, врахуйте, втричі комунальний транспорт за 4 роки збільшив перевезення. Він забрав пасажиропоток від маршруток. І це офіційно, і тут нічого там спекулювати. Тому, але 68 мінус 26 все одно виходить 42 мільйони. І ось пропозиції нових тарифів. Так от учні перших четвертих класів, як їздили по 2 гривні, так і будуть їздити по 2 гривні, це моя пропозиція. Пенсіонери, як їздили по 3 гривні, так і будуть їздити по 3 гривні. А збільшення перевезень до 5 гривень залишається. Із 13 членів виконкому за це рішення голосує 10. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. 5, 6, 7, 8, 9, 10. На вулиці Прокоф'єва ВАЗ протаранив електроопору. Причина ДТП – недотримання безпечної швидкості. Внаслідок зіткнення водій та пасажир опинилися у лікарні. Аварія трапилась о 10:30 на вулиці Прокоф'єва. Водій легковика не впорався з керуванням через перевищення швидкості та складні погодні умови. Передню частину машини зім'яло, лобове скло розтрощилось. Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що 19-річний водій, керуючий автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням та допустив наїзд на електроопору. Унаслідок ДТП він та його 19-річний пасажир отримали тілесні ушкодження, з якими були госпіталізовані до лікарні. 19-річний водій, який спричинив аварію, отримав права лише місяць тому. Поліція просить водіїв, як досвідчених, так і новачків, дотримуватися правил та враховувати погодні умови. Безсмертний подвиг. В обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди 100-річчя бою під Крутами. Хвилиною мовчання сумчани вшанували пам'ять київських студентів, гімназистів та козаків, що полягли в нерівному бою за цілісність і незалежність батьківщини. В обласній філармонії хвилиною мовчання вшановують зовсім юних студентів та гімназистів, які 29 січня 1918 року виступили проти більшовиків, аби захистити рідну землю. Зіткнення під Крутами на залізничній станції Ніжин-Бахмач Чернігівської області тривало 6 годин. Сили були на рівні – 4-тисячна більшовицька армія проти 400 українських бійців. Ну, ви ж знаєте, що ми нічого не знали при радянській владі про цей бій під Крутами, але прийшов такий час, що ця сторінка нашої історії стала відома, і ми нарешті почули і про Центральну Раду, і про її прорахунки, і про її здобутки там. Ви знаєте, для нас воно вже не дуже важливо, але молодь історію повинна знати. Під Крутами було студентів около 100 чоловік, ну і там ще хто їх підтримував. Ну, з двох сторон підходили російські війська і почав з бою. А мені, у наших українців було тільки один танк і несколько там якогось орудия, але один танк. І всі майже погибли. Юним захисникам України вдалося утримувати наступ агресора на Київ протягом 4 днів. Це дало можливість підписати Брест-Литовську мирну угоду між УНР, Німеччиною, Австро-Угорщиною, Османською імперією та Болгарією. Зокрема, акт передбачав припинення воєнних дій, визначення західного кордону України та її незалежність. Болісно те, звичайно, що юнаки захищали, а не кадрові військові, тому що Центральна Рада розпустила армію. І от, бачите, юнаками захищалися. Бій під Крутами, я ж кажу, що він затримав вторгнення більшовицьких військ до Києва на певний час. І Центральна Рада все-таки змогла зорганізуватися трошки. Вона ще проіснувала до квітня місяця того ж 18-го року.
Студенти та гімназисти, кажуть посадовці, подали гідний приклад наступному поколінню, яке нині так само віддано боронить східні кордони нашої держави. Завжди керівництво цієї держави вважало, що Україна повинна бути частиною імперії. Але кожен українець завжди знав, що наша країна повинна бути самостійною, вільною, такою, яка вона зараз є. Герої Крут, Небесна Сотня, кіборги і бійці АТО. Сильна, боєздатна та патріотична армія стає запорукою державної незалежності. 100 років назад, коли українське керівництво не вважало за доцільним створювати армію, і до 2014 року також в Україні відношення до армії, ви знаєте, було теж не на тому рівні, як, на якому повинно бути. І хотілося б, щоб ми менше от повторювали такі трагічні, ну, не наступали на ті граблі, як наступили 100 років назад, так і в 2014 році, коли наша армія абсолютно була не готова і до війни за Крим, і вже потім на сході країни. Бій під Крутами – символ патріотизму і жертовності у боротьбі за єдину і неподільну Україну. Безсмертний подвиг наших земляків має навіки залишитися в пам'яті кожного покоління. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Сторіччя бою під Крутами. Аби розповісти сучасній молоді про подвиги їх ровесників, на початку ХХ століття у Сумському краєзнавчому музеї презентували експозицію «Події української революції». Світлини революційних подій, тогочасна періодика та зброя. Такі експонати представили до ювілейної виставки, яка присвячена сторіччю бою під Крутами. З 2004 року вся Україна вшановує пам'ять студентів, які полягли у нерівному бою з більшовицькими військами. Взагалі над проєктом, експозиційним проєктом «Події української революції 17-21 років» музей працював близько року. Ми опрацювали значний масив фотодокументальних матеріалів, архівних документів. На жаль, не так багато збереглося саме предметів, які пов'язані з подіями української революції на Сумщині. І ми використовували і типологічні предмети. Кожному намагалися дати своє, так би мовити, трактування. Представити експонати вирішили у формі інсталяції цілої системи інтерактивних комплексів у стилі українського авангарду. Ми вирішили піти таким шляхом. Відкриваються такі віконця, і кожен бажаючий відвідувач може доторкнутися до тих документів, переглянути ці світлини, прочитати їх. Крім світлин та документів революційної доби, у краєзнавчому музеї представлені предмети канцелярського побуту. На стінах – детальні мапи сіл та міст Сумщини 20-х років минулого століття з позначеннями місць історично важливих подій. Бій під Крутами, говорять гості, став однією з вирішальних подій української революції. Це приклад для нас всіх, приклад для молодого покоління, коли на одну людину було 20, але вони не боялися. Вони, нехай на певний, на короткий час, зупинили ворога і дали шанс тодішній Українській Народній Республіці зібратися з силами. Головне, що ця подія має великий виховний ефект і показує сутність патріотизму. Це має стати для нас великим уроком події тих років. І довести правильність тієї позиції, що лише разом, лише переборовши внутрішні чвари, ми зможемо побороти зовнішнього ворога. Для того, щоб ми мали майбутнє, ми повинні пам'ятати тих хлопців і не забувати ніколи. І щоб молоді люди також сьогодні вчилися саме на таких вчинках, на патріотизмі, на національній ідентичності. Відвідувачі, серед яких здебільшого молодь, зазначають, про бій під Крутами знають з уроків історії. Я вже з курсу історії дещо знав, але хотів підкріпити свої знання та скористатися цією можливістю піти в цей музей. Окультурюватися, знати історію своїх прадідів,
тому що хто не знає своє минулого, не заслуговує на майбутнє. Якщо ти не знаєш свою історію, то ти не достоїн знати свого будущего. Тому, мені кажется, якщо ти хочеш як-то допомогти своїй країні, ти должен знати прошлое, і щоб не совершати ошибок прошлого. Ознайомитись з експозицією можна у Сумському обласному краєзнавчому музеї. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. На знак вшанування героїв Крут по всій Україні вперше пройшли флешмоби духових оркестрів. Ініціативу військово-музичного управління Генерального штабу Міноборони підтримали і сумчани. В Сумах об'єднаний оркестр училища мистецтва та культури і 27-ї реактивної бригади розмістився в торговому центрі у середмісті. Ця будівля, цей торговий центр, це не випадково, тому що на даний час це найбільш відвідуваний торговий центр. І те, що тут тепло, тут комфортно, тут багато мешканців буває. Дійсно, задовго до початку виступу зібралося чимало охочих побачити флешмоб. Та й у самих музикантів неабияка цікавість до таких виступів. Як музикантів ми завжди щось іщемо. Для всіх музикантів є якась ізюмінка поіграти з водним оркестром, обмінятися опитом. Тобто це такі мероприятия потрібно устраювати. Студенти та гімназисти в битві під Крутами 100 років тому славили пам'ять про себе, зупинивши більшовиків. Нині захисники незалежності України віддають своє життя за Україну на Сході. Цього дня пам'ять патріотів вшановують спеціальною композицією. Загалом, впродовж 20 хвилин, об'єднаний духовий оркестр виконав 4 патріотичні твори. Перше буде виконуватися марш Крути, автор твору Анатолій Ткачук. Твір був написаний, присвячений саме цьому заходу – вшанування старічих героїв Крут. Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Ще одна ковзанка у Сумах. У парку імені Кожедуба за ініціативи Федерації хокею Сумської області та ДЮСШ з льодових видів спорту «Чемпіон» відкрили хокейний майданчик. Тепер спортсмени за мінусової температури матимуть умови для тренувань, а сумчани – ще одне місце для зимових розваг. Спортивне життя повернулося до міського парку. Обласна ДЮСШ «Чемпіон» з льодових видів спорту тепер має свою ковзанку. Загальна сума реконструкції льодового майданчика – 150 тисяч гривень. А користі і задоволення від такого подарунку не злічити. Раді будуть не тільки діти, і взрослі. Тому що тут люди зможуть займатися льодовим видом спорту. Ну, це ж перша частина. Все одно мислі у нас є такі для того, щоб встановити, зробити зимній дворець. В любом случае, когда-то мы к этому подойдем. Ну, к сожалению, очень много проблем, и на все денег не хватает. Но хотя бы это, то, что делается сейчас, значит, это уже есть положительный результат. Первый, да, первый шаг. И спасибо Федерации хоккея Сумской области и детско-юношеской спортивной школы Сумской областной рады «Чемпион», что сделали вот эту коробку, где будет людям пойти спортом позаниматься и, думаю, повоспитывать. Если уже название «Чемпион», пускай тогда воспитывают чемпионов. А мы с них поможем для того, чтобы действительно оно было. Обласна спортивна школа льодових видів спорту існує 6 років. Розвивають хокей з шайбою, шорт-трек та фігурне катання. І вже мають чим пишатися. Ми, коли почали грати в хокей з хлопцями, повезли на Ю-18 одразу ж хлопців. І ми, єдине в історії перемога над Соколом – це наші хлопці. Так, ми програли чемпіонат, ми зайняли останнє 5-е місце, але у нас є легендарні перемоги. Точно так в фігурному катанні вперше в історії Сумської області дівчатки їдуть на Кубок України. А в шорт-треці є взагалі у нас побідитель, який поїде на чемпіонат Європи. Настав час гризти лід, говорять спортсмени. Адже ще одна ковзанка для них – додаткова можливість підвищити свою майстерність та досягти нових результатів. Мы очень рады, и вот с появлением даже первого катка, который открылся на стадионе «Авангард», мы уже начали подготовку к соревнованиям. И благодаря этому, вот что у нас катков больше, мы имеем возможность больше тренироваться. Мы планируем в этом году повести наших малышей на всеукраинские соревнования юных фигуристов. Показові виступи юних фігуристів, спортсменів, які займаються шорт-треком, та перший на цьому майданчику хокейний матч між командами «Охтирка», «Нафтогаз» та «Ворони». І це лише початок зимового спортивного життя в міському парку, говорять адміністрації.
З майбутнього року ця льодова арена буде штучною, і вже ми починаємо такі легкі переговори про майбутню криту льодову арену, тому що ми бачимо величезну кількість дітей, які зараз відвідують і стадіон «Авангард» льодову арену, і цю льодову арену, і інші арени по області. Сумчани люблять хокей, люблять шорт-трек, люблять фігурне катання, і це масовий спорт. Чим більше у нас таких людей, які будуть займатися спортом, тим буде нам всім краще. З нетерпінням чекали відкриття Ковзанки і сумчани. Прийшли посмотреть на відкриття коробки. Ми узнали, що сьогодні буде відкриття. Ми дуже раді, так як ми знаємо, яка була тут коробка, полурозвалена і, так сказати, негодності. А зараз нас радують, що все встановлено. Ми сподіваємося, що тут буде іскусний льод, і народ сюди буде ходити ще з більшим удовольствием і радістю. Нас дуже радують, що в Сумах є такі фігуристки, я ніколи не думав, що такі можуть бути в Сумах. І діти наші, і внуки катаються. Ми з удовольствием виходимо з дідушкою, смотрим і любуємося. Ви знаєте, серце радується. От в наше время такого не було, і я жалію, що не було. Ми обычно на прудах катались. Ну, зараз, звісно, дуже добре для дітей, і що розвивається і спорт. Ковзанка відкрита для усіх бажаючих щодня. У будні працюватиме з 17 до 22 години, у вихідні – з 13. Вартість катання із прокатом ковзанів для дорослих – 30 гривень на годину, для дітей – 20. Зі своїми ковзанами коштує на 10 гривень дешевше. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.